Усім привіт, з вами Цвібель. І ви можете прямо зараз поставити лайк, якщо згодні із тою думкою, що далеко не завжди найвища, найсвіжіша версія являється найкращою. Ну, особливо це стосується там деякого програмного забезпечення, яким я час від часу, але ну, іноді постійно, іноді час від часу користуюсь. От. До такого програмного забезпечення відноситься такий от монітор, програма для моніторингу мережевих з'єднань, потоків і все, що там положено, що називається Ether Ape. От. Виглядає воно приблизно якось отак. Зараз запущу. Ось воно знаходиться в секції інтернет. Ось Ether Ape і така от бізяна на значку. Запускаємо її і ось бачимо першу таку от першу проблему, з якою стикаємось, що ми не маємо доступу на перехоплення інформації з цього мережевого інтерфейсу. От. Це пов'язано з тим, що треба або юзера додати в NetDevice, ну, в групу NetDevice, щоб мав доступ туди, чи то треба запускати через sudo, чи gksudo. До речі, запуск через gksudo повинен бути в одному із двох значків, які встановлюються у менюшці. Але значок чомусь один, лише від непривілейованого користувача, і я не знаю, чому воно так зроблено. Але, не знаю, особисто мені якось, я не сильно за цим заморочуюсь. Ось ви можете бачити, що є список інтерфейсів, але у нас до жодного немає доступу. І можете побачите, ось як приблизно повинен виглядати інтерфейс. О, тепер давайте я спробую запустити через термінал, через команду sudo ether ape. Так, ось вводимо пароль. Так, з'являється вікно і чомусь миттєво зникає. А в терміналі бачимо unexpected EOF in read all. Critical read all failed on control socket і моє найулюбленіше segmentation fault. Загалом segmentation fault, або який в народі називається segfault-ом, це така найбільш дика помилка, яка спричинена, ну, як мені пояснювали деякі учасники моєї спільноти, чи то десь на форумах вичитав. Segfault – це така помилка, яка спричиняється тим, що програма рипається туди, в ту адресу пам'яті, куди їй рипатись не треба. Тобто туди їй заборонено на читання, а вона намагається читати, чи заборонено на запис, і вона рипається туди, щоб записати щось. От. І я от вам скажу більше. Програма то запускається, але вона падає із сегфолтом, як тільки іде якийсь мережевий пакет. Тобто один мережевий пакет здатен вивести програму з ладу. І причому це таке от відбувається лише на останній, на найсвіжішій версії цього програмного забезпечення. Так що давайте ближче до діла. І ось це от давайте спробуємо виправити. Ось я підключився до свого стаціонарного комп'ютера через протокол VNC. От, саме на ньому я буду експериментувати, оскільки це ноутбук, за яким я працюю, а на комп'ютері я можу щось там і поекспериментувати. Отже, так, у мене, здається, воно було відкрите на цьому десктопі. От, я сподіваюся, вам нормально видно. Я дуже на це сподіваюся. Так, це... Ну, тут скейлиться і можна його трошки розсунути. Ось таким чином. Так, може трошечки краще видно. І от дивіться, як я все це діло виправив, тобто намагався виправити. Так, ну ось ви можете бачити, я намагався тут щось таке от також запустити. Ether Ape. У мене, до речі, на обох комп'ютерах встановлено Debian Buster. От. Так що
я можу сміливо експериментувати на ось цьому стаціонарному комп'ютері. От. Ну, а потім, у випадку вдалого результату експеримента, я таке саме повторю і на ноутбуці також. Отже, тут у мене, щоправда, запущено Synaptic. Я його зараз через Ctrl-Z закину в background, тобто у фоновий режим, і через BG запущу, щоб він там працював. Так, і ось ви можете бачити, я тут вже вніс певні зміни у цей файл. ETC apt sources list через команду nano, через команду sudo. Так, просить пароль, вводимо пароль і... Так. О. Отже, що я сюди додав? А додав я сюди ось цей от рядок. Тобто, якщо тут не сильно нормально так видно, я можу зробити навіть ось так і посунути ось так. От, я сподіваюсь, видно. Дивіться, тут було підключено репозиторій, який знаходиться за адресою deb.debian.org/debian/ в версії Buster із гілками main, non-free і contrib, тобто повний набір. От. Buster – це найсвіжіша версія Debian, це десятка. От. А 9.5, ну 9.5 чи 9.6 має версію Stretch. От. І я саме ось цей от рядок сюди додав. Тобто я паралельно із бастером підключив сюди і ще й Stretch. От. Після цього я закрив зі збереженням всіх змін. Після цього я ось, господи, також через команду sudo synaptic, ось вона, я відкрив ось це от Synaptic Package Manager. І давайте тепер спробуємо все виправити. Так, я вже ось увів в пошуку. До речі, якщо у вас такого пошуку немає, можете глянути одне з моїх минулих відео, щоб там побачити інструкцію, як додати оце от пошук. Там буквально кілька пакетів встановити, навіть не кілька, а одненький. Apt Xapien Index. Але я там не буду це сильно так розглядати. От. І після цього у вас з'явиться ось такий от рядок швидкого пошуку. Так, в цьому швидкому пошуку я ввів ось EtherApe, і тут мені вивело два пакети. Давайте поглянемо. А, і ще я ось тут зробив аналог, ну, здійснив аналог функції apt update, тобто ось кнопка reload, тобто перепрочитати, там, оновити, так би мовити, список пакунків на репозиторії. Так, давайте глянемо, які версії нам доступні. Клацаємо правою кнопкою, натискаємо Properties, тобто на пакеті EtherApe, поки що. Так, ось у списку вкладок, ось тут їх є деяка кількість, вибираємо версії або Versions. І тут ви можете бачити, є дві версії доступні, оскільки я підключив тут два репозиторії. От, так, якщо вам не видно, я озвучу те, що тут є. Так, встановлена версія 0.9.18-1. От, і вона зараз належить до, так би мовити, ну, має назву під версії тестінг, тобто тестується. От, а є ще 0.9.13, ну і так далі, із під версією stable, тобто цей варіант версії виглядає більш стабільним. Так, і тут така от примітка. Для того, щоб встановити версію, яка відрізняється від тої, що буде за замовчуванням, оберіть Package Force Version із менюшки. Добре. Давайте оберемо. Так, тут немає. Здається, у головному меню Package Force Version. Так, вискакує ось таке от віконце, і тут у нас є випадаючий список із, в даний момент, двома елементами. Зараз вибрано тестінг, і я оберу stable, натисну force version, тобто форсувати версію. Тобто
спрямувати, змусити його, так би мовити, використати саме цю версію, і нам тут пропонують видалити SRA Data. Тобто це той пакет, який, так би мовити, являється невід'ємною частиною. Ну, добре, хай він поки що буде на видалення. Так. І давайте. Ага. А тут неможливо форсанути версію. Так, давайте глянемо, які тут є властивості. Може, минула версія йшла. Саме так. Минула версія програми EtherApe йшла без EtherApe Data, без цього пакунку. До речі, які тут файли встановлені? От мені цікаво. Так, документація. Якісь картинки для якоїсь глейда, не знаю. Хелпи якісь. Якась довідкова інформація. Локалізація. Так, ну це, в принципі, особисто мені не важливо, оскільки я використовую нелокалізовану англомовну версію Linux. Так, і якийсь PixMaps. Ну, тобто, дещо таке от додаткове, яке, в принципі, ніяк не впливає на роботу EtherApe. Тобто, дещо таке додаткове, ну там локалізації, довідка, ну і таке от інше барахло. Так що, розлучитись із цим пакетом, в принципі, не так боляче, як мені здавалося раніше. Добре. Натискаємо клавішу Apply. Знову ж таки, дивимось. Downgrade, тобто пониженню версії, у нас підлягає EtherApe. А Remove, тобто видаленню повному, ну, майже повному, підлягає EtherApe Data, оскільки воно тут не потрібно. Добре, натискаємо Apply і чекаємо. Так, ну і після того, як воно це от зникне, ну, зникає вже. Там, блін, довго ще. Все, зникло. Так, а чому у нас тут вже відмічено як broken, тобто зламаний? Що йому не те? Так, broken dependencies. Очевидно, потрібно ще якусь бібліотеку понизити. Так, а яку саме? Поки що невідомо. Так, давайте спробую запустити. Ух ти, а чого це вона мене сюди перекинула? Ну, добре. Давайте спробуємо запустити sudo etherape. Так, питатиме пароль, ні? О, шикарно. Ну, ось як ви можете бачити, ідуть якісь дані. От. Тут дуже такий от інтенсивний обмін за протоколом. Господи, мені тут не видно. TCP unknown. Цікаво, з яких це пір порт 5900 чи 5901, який є портом для VNC протоколу, вже якогось цього, з якоїсь причини, він тут уже TCP unknown. Ну, добре. Працює, значить працює. А от мені ще цікаво. Зараз я спробую розібратись і спробую вияснити причину, чому тут цим червоним квадратиком відмічається. Здається, от щойно вияснив. От подивіться сюди уважно, якщо вам знову ж таки нормально видно, на що я дуже сподіваюсь. Так, знову ж таки скейлинг відключу і посуну зображення трошки сюди. Так, тепер видно? Ну, я сподіваюся, що видно. Так, от дивіться. Зараз тут вказано список тих, так би мовити, пакетів,
від яких залежить наш ось це от Ether Ape, якому я понизу версію. От, і він якогось дива залежить від пакету Ether Ape Data, в якого версія повинна бути рівною 0.9.18-1. Тепер подивіться ось сюди. 0.9.13 зараз встановлено, а остання версія 0.9.18, коротше кажучи. Але ця версія, ну саме ця версія, яка тут встановлена, вона їй Ether Ape Data не потрібна. Так що, в принципі, я так думаю, що цим поки що можна знехтувати. Але знову ж таки, давайте я зараз спробую відключити. Так, так, а що тут у мене? Так, добре, поки що закрию і вийду звідси. Так. Давайте зараз зробимо тут sudo apt update. Зробимо просто update. Так, зробили update. І ось ви можете бачити. Сподіваюсь, нормально видно. Зараз трошки приблизимо. От. І ніякої помилки стосовно Ether Ape немає. Так що можна сміливо запускати. Так. Давайте я зараз ще спробую через менюшку запустити. О! І от якраз це те, про що я вам говорив недавно. От зараз спеціально для цього ще раз зроблю трошки більше. От. Ось як ви можете бачити, Ether Ape від, звичайно, непривілейованого користувача. От. А також від імені рута. Запустивши від звичайного користувача, ми бачимо ось таку от помилку. Так. Ось. Помилка відкривання Ethernet 0. Можливо, ви не маєте дозволу на ловлю пакетів. Так що, можливо, вам необхідно бути рутом. Тут є два значки. От. Один значок, він тут іде для того випадку, якщо ви зайшли від користувача root у графічний інтерфейс. От. Я бачив такі операційні системи неоднократно. Та сама система Kali Linux, вона також, так би мовити, працює від імені рута. От. Ну, графіка від імені рута. Ну, все як положено. От. І інший значок – це для тих систем, де окремо користувач, окремо root. Давайте спробуємо запустити. Так, і ось у мене питають пароль. Зараз, секундочку. Я просто не пам'ятаю, який саме із двох паролів. Чи користувацький, чи від рута. Підійшов саме той, який я поставив на користувача root. От. Тобто там використовується команда не gksudo, а gksu. І це значить, що у вашій системі для таких от розваг повинен бути встановлений ще пароль рута. Це можна, якщо я правильно пам'ятаю, це за замовчуванням робиться на операційній системі Debian. Тобто Debian ще питає у вас пароль на користувача root. От. А от Ubuntu такого, здається, немає. Але я можу помилятись стосовно найсвіжіших версій.
І от таким чином я от вам щойно довів таку от думку до вашого відома, що не завжди найсвіжіша версія може бути найкращою. Тобто, як говорять в народі, що найкраще ворог кращого. А ні, найкраще це ворог хорошого. Здається так. От. І зараз я, мабуть, те саме повторю і на своєму ноутбуці, оскільки я задоволений результатом цього експерименту, який провів тільки що на стаціонарному комп'ютері. От. І я зараз на нього дивлюсь, бачу там активність мережевих цих потоків. От. Так що все начебто працює. Якщо це відео було дуже корисним і інформативним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо все ще з якоїсь причини не підписані. Якщо у вас є бажання підтримати морально і фінансово, я залишу посилання в описі. А з вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео.